На Миколаївщині зараз встановлено жовтий рівень епідбезпеки. Відсьогодні тут розпочалися рейди перевірки дотримання нових карантинних правил у транспорті. Пасажири перед посадкою на потяг чи автобус, які курсують між регіонами, мають пред'явити сертифікат про вакцинацію, довідку про отримання хоча б однієї дози вакцини чи негативний результат ПЛР-тесту. Слідкують за цим представники поліції та Укртрансбезпеки. Віктор Павлович, будь ласка, подивіться, щоб перед виїздом про те, щоб у вас все ж таки були тільки по сидячих місцях. 21 місце разом з місцем водія. Ну, до масок я подивилася. Погано, собі ось цілу годину буду чекати на Малу Кореню, щоб поїхати. Автостанція «Дачна». Звідси здійснюються лише внутрішньообласні перевезення. Проте перевіряють дотримання карантинних правил і тут. У водіїв запитують документи на машину, посвідчення, перевіряють наявність масок та кількість пасажирів. Під час перевірки в першу чергу звертали увагу на дотримання саме так званого масочного режиму, тобто використання водіями та пасажирами засобів індивідуального захисту, дотримання водіями з правил дорожнього руху. Це міжміський автовокзал. Сюди на третю платформу прибув автобус з сполученням Херсон-Москва. Правоохоронці перевіряють у пасажирів наявність сертифікатів про вакцинацію чи інших відповідних документів. Всередину пустили усіх пасажирів, окрім Світлани. В неї немає ні сертифікату про вакцинацію, ні тесту на ковід. Жінка живе на Уралі. Розповідає, квиток придбала ще навесні і про нові правила перевезень не знала. Я купувала давно квитки, замовляла з Росії, і тепер мене не пускають. Я живу в маленькому містечку, там ніякої інформації, і чоловік мені сказав, що нічого не треба. Автобус від'їжджає, а Світлана залишається на платформі автовокзалу. Аби виїхати додому, їй доведеться робити тест на коронавірус. Перевіряти відповідні документи пасажирів можуть лише правоохоронці. Співробітники автовокзалу таких повноважень не мають, каже директор автовокзалу Олександр Паганюк. Персонал автовокзалу максимум, що може робити, це предупреждати, попереджувати, не більше. Немає ніяких законних основань для перевірки у громадян будь-яких документів. Тому тільки попередження. Також Олександр Паганюк говорить, що з моменту першого локдауну збільшилася кількість нелегальних перевізників. Ми ще тоді зверталися з проханням відреагувати органи влади на це, тому що в таких перевізнях пасажир не застрахований. Більше він наражається на небезпеку, тому що не ясно, взагалі, якийсь там водій проходив медичний осмотр, що в нього, як він. Коли легальний перевізник перед виходом на рейс обов'язково проходить медичний осмотр, будівлі автовокзалу обробляються, слідкують за дотриманням масочного, елементарних карантинних обмежень. Сертифікат про вакцинацію має бути не лише у пасажирів, а й у водіїв. При виконанні міжобласних маршрутів водії повинні мати сертифікати на те, що вони пройшли вакцинацію, і пасажири теж. Це що стосується міжобласних маршрутів. В міжрайоні і міські маршрути залишаються норми. Водії та пасажири можуть не мати сертифікати, але повинен зберігатися масочний режим. І в салоні при перевезенні пасажирів по маршруту по сидячим місцям. Перевірятимуть правоохоронці і дотримання карантинних правил на залізничному вокзалі. Пасажири зможуть виїхати лише за наявності сертифікату вакцинації чи негативного ПЛР-тесту. За відсутності цих документів провідник має право відмовити пасажиру у проїзді. Ви ж розумієте, що там скупчення народу в потягах, тому необхідно дотримуватися правил. Сертифікати вакцинації, ПЛР-тест, більше нічого, паспорт. Документ, що людина вакцинована або зробив тест протягом 72 годин. А так інших обмежень ніяких немає. Пасажиропотік на Миколаївському залізничному вокзалі на день складає близько 2,5-3 тисяч людей. Придбала сьогодні квиток на вечірній потяг Юлія Васильєва. Цього ж дня зробила першу дозу вакцини, планує виїхати до Києва. Сьогодні зробила першу дозу вакцини, щоб мене пустили в поїзд.
Для цього жінці видали тимчасову довідку про щеплення першої дозою вакцини. Pfizer – серія самої вакцини, дата, підпис лікаря і печатка. Така довідка, вона ніби як і підходить. Я читала, що перша доза вакцини дає можливість для проїзду. Якщо людина користується послугами громадського транспорту, власне, перевізник має право і зобов'язаний забезпечити перевірку наявності або дійсного ковід-сертифікату, або результатів тесту ПЛР. На жаль, станом на сьогодні немає в порядку довідки про те, що людині за станом здоров'я протипоказано отримання вакцини. Відповідно, люди, які не можуть вакцинуватися з медичної точки зору, да, вони не мають права користуватися цим транспортом. Я вважаю, що це певне упущення зі сторони держави, яка видавала цю постанову Кабміну, оскільки така підстава там не передбачена. На жаль, для таких людей єдиний вихід – це робити ПЛР-тест. Світлана Кльосова, Олександр Хрець, Євген Сержук, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.